На Буковині за матеріалами СБУ до 13 років засуджено екс-правоохоронця, який очолив окупаційну патрульну службу Генічеську. Раніше фігурант працював у структурі МВС на Донеччині. Проте у 2014 році, після захоплення Донецька терористами, він виїхав на підконтрольну Україні територію, але вже за рік звільнився з правоохоронних органів. А після окупації Херсонщини в лютому 2022-го зловмисник одразу прийняв для себе рішення перейти на бік ворога. Він переїхав до Генічеська, де очолив фейковий відділ дорожньо-патрульної служби так званого райвідділу МВД. Окрім покарання, у вигляді ув'язнення колаборанту заборонено обіймати посади в правоохоронних органах сроком на 15 років. Також його позбавили спеціального звання майор міліції, яке ще зберігалось в нього після звільнення з правоохоронних органів.